трансляция шоу в реальном часе. Нам пропоняється в жодному разі. Сучасні гаджети та супутники спрямовують якість, картину майбутнього. Але чомусь, з якоїсь причини, це шоу не транслюється в сусідній країні. Рідко навіть про це зараз писати. Дивитись картину значно простіше, ніж забезпечувати небо тишею. Чи дійсно щось таке важливо застосувати? Залізо беріть, а все інше то наше. Це не є аж занадто важливим для НАТО. Дуже стурбовані переживаємо. Колекцію одяг нову ворог запускаємо. Отримані гроші на спеціальний рахунок. Поки червоний хрест у відпустці. Проводимо в сховищах обнаділовий конкурс. Як діти створюють антивоєнний малюнок, та просто беруть і надсилають бабусі. Тут хтось відключив звуки сирени, бо дуже підступно було по психіці облаштувати сховище сходів. Дуже висока ціна свободи. Встигни добігти до переходу, до лівого берега просто так не доїхати. Займатись міні-координацію, зайві руки, звичайно, нам не завадять. Вас не лякають атомні вибухи, бомби касетні по ваших домівках. Дрібними перебіжками зігнувшись бігати. Наші міста не гинуть в руйнації. Мітки на шифері шукаємо знаходячи. Бачимо, що їх залишили голови. Літній сусід сказав, що остаточно лишається. Доброго ранку. Живі та тримаємось. Вдячні вам цього разу, що ви не стали зрізати нашивки, що гордо вивісили свої прапори, щоб усі бачили, йдуть рашисти. Напевно, залишки вічливості, підвішеної для своїх пропагандистів, свій відчайдушний ранковий прорив змінять на вину страху та пригніченості. Війна – це не тільки парадна форма, це кров, жах та сльози віччі. Це бруд, болота, зневоднення, обіки та багато фактів ще не вивчили. Хоробрість, перш за все у тих хоробрих, хто в тебе вдома прокинувся ранком, ледве встигли в душ та за кавою, цілили у ворожі танки. Як їм донести, що наша гостинність, але не для тих, хто на нас вирушає зі зброєю, відповідь дуже перформативна. Всі маю знати обличчя героїв, терористів, убивць та мародерів. Скільки б вони не хвали своє обличчя за бахом, загубивши терміни своїх офіцерів, заблокали, користуючи ще радянськими мапами. Цивільних автоматних чергів треба був у них такий страшний подяг, що прямо таки зліг та насерчені, озвірілі, голими руками виходять в дітей. Це зовсім не страшно. У маленьких така душа невагома. Повільно розвертай свою башту та стріляй. По всьому живому ти кажеш, що я розглядаю не дуже. Куля на обличчя та волосся не свіже. З цим я погоджуюся не дуже. Але як я можу виглядати як раніше, коли сплячі райони пресують ракетами, коли по мирних будівлях гатять гарматами, от і мене прицільно вбили та знищили. Десь
24 чи 25. Добрий вечір, Івано-Франківськ. Добрий вечір, Івано-Бундо. Нарешті ми потрапили до вас з нашим актуальним проєктом «Дворнякані». Дякуємо, що прийшли, дякуємо за підтримку. Не забувайте, будь ласка, що наша ціль – це збирати донати на потреби наших воїнів. Там при вході стоїть така скринка, на неї написано «Дворнякані», і в неї можна покласти будь-яку купюру, вона буде дуже-дуже корисна для наших захисників. Продовжуємо далі нашу програму. Наступна пропозиція має назву «Діти поїхали». Посадили в аптівку, зверху переносили з кішкою. Маленький дитячий рюкзак із піжамою, двома трьома іграшками. Щось ще, що впало в око, або лежало зверху. Тепер має бути корисно. Наскільки може бути корисним печиво, яблучний сік, пообіцяли малому малі. Що точно повернеться до своєї домівки, що буде достатньо потерпіти ще трішки, заночувати в салоні, миватись водою і ржавою, довго стояти в колоні та ділитись попричками чи чимось іще. З тим, хто як ви, поїхав подалі від запису 4-го чи 5-го рейху. Отже, діти поїхали з міста. Я щось зовсім перестав чути звуки войдалки. Сміх та галас, несерйозні їх сварки, чи то ігри такі. Зараз кожна гра на повітрі, або спілкування з отолітками на вагу золота. Альтернатива втупитись в екран та дивитись годинами. Ще скоро таке наскоро зліплене за російським перекладом. Скільки там цих серій? 200 чи 300? На підлозі так зручно та тепло. Аби стати навколішки. Це не сладкість, і ми не сладкі. Ми завжди вже добрі і залишки доброти цієї перекладати дарам. Ми не вірили, не підготувались. Ми були засліплені. А тепер стаємо десь в одежі занедбаній. Діти повернуться в місто, власне, вже повертається. Бачив, хлопчик з собаком гуляв, сам не боявся. Хоча вчора ввечері прилетіло в сусідній район та так гупнуло. Що бачив, родина прийшла в кафетерій. Кава, морозиво для дітей. Діти вели себе як артисти. Всі насміхаються, коли бачать, ви дійсно вірите, що це місто, країну можна перетворити на анклав. Всі чекають, коли у вас удовиться шапло. Під ногами щось хлюпнуло, щось епічне таке. Середньовічних мистин. Для довірливих та притомних людей. Це скільки пісень. Чому їх називаємо стіші? Але це Дворнякані.
не озираючись. Бігти – це не дуже дослідно. Йти або їхати пішки. Ми як пішаки на одну клітину, діагональ, чорна земля, білий пісок під ногами. З нами в серці ті, хто давно вже де-факто не з нами. Умовно, почувши гуркіт моторів, не бійся, це точно не літаки. Це вітер б'ється в дахи, згортає всю резервну дюраль. Не шкодуй, звичайно. Все необхідне тобі дадуть у волонтерському центрі. Одяг, що ще вчора носила інша людина, потім акуратно випрала та склала паперовий пакет. Великий намет, дуже солодкий чай. Він підсолоджує відчай, що батьківство твердо вирішило лишитись. Зміритись. Це рішенням вже дуже дорослих людей промовчати, погодитись – це привілей, та в даному випадку край. Читаю, що біженці матимуть право жити та працювати. По-перше, можна це слово не використовувати? Не знаю, як краще сказати. Ми гості твоєї країни, візитери, ті, що падають в горах, поки заповніть папери. Текли, просочилися, почувши гуркіт моторів. Це побутова техніка. Ви звикнете. Звичайно, не скоро. Слова всі скінчилися. Починаються витівки. Читаю, як героїчно Херсон знову виходить на мітинги. Бігти. Бігти. Це не дуже дослідно, але бігти. Бігти. Читаю, як героїчно Херсон знову виходить на мітинги. Дякуємо. Сумці чи у рюкзаку. Давно їх не бачила. Повісила їх на гачку біля вхідних дверей. Але двері ці тепер дуже далеко. Після вибуху їх перекосило. Так що відчиняти стало дуже проблематично. Вони і раніше були такі герметичні. Власниця квартири за це вибачалась, що часто не буває світла, води. Але ж це дрібниці зараз на тлі тієї біди. Тепер заплющити очі та згадувати. Усну п'ємо чай на балконі, ось зустрічаємо весну на даху. Ключі надають мені силу. Немає часу на збори, ти бігаєш по коридору, збираєш речі непотрібні та марні, у більшості непрактичні. Філіжанку, що так і не повернули в кав'ярню, термобілизну та кімоно. Пакет порвався, все засипати пшоном. Хаотично, збиратись нам не звикати. 8 років тому це все вже було, і ось повторилося. Чому? Звідки ж нам знати? Ми опинилися не в тому місці та часі. А може навпаки,
при всій повазі. Підлога і стіни збігаються від детонації. Давай скоріш біжимо в укриття, вже бахнуло двічі. Коротше, в людей є стійке відчуття. Нас злили в каналізацію. Щось важливе проговорити, розуміємо. Якщо ще забули повернутися, від думки такої збігнутися, відверто пощастило. Якась невідома сила, просто везіння, що куля зачепила тільки антенну. Вибігти з дому скалічений двір, мій мозок працює наче фотопапір. Зображення самі випадають до рук, не обробляю, не реагую цей друк, так виразніше. Німа сцена, що тут сказати, через рюкзак намацати. У голові сам собою увімкнув всі лічильники. Спрацювало стимування мистецьке, поки десь щось далеко гупало. В руці стискати дві зв'язки ключів. Перші – від квартири в Донецьку, другі – від житла. В Маріуполі. Реагуємо. Виконуємо завдання штаб швидкого реагування. Дуже масштабні запити. Кожне зусилля цінуємо. Кожна людина цінна для нас. Не кожна може сюди потрапити. Тільки через надійний особистий контакт. Добре, не зараз облишимо штаб. Коробки з ліками там, тут генератори. Ми всі генератори логістичних конструкцій. Пальців не вистачить перерахових функцій, а вже ж. Зараз точно не регресійні пожежі. Для цього є люди більш навчені. Але окей, давай відправимо наших з досвідом надзвичайних ситуацій. Поїхали їх визволяти, допомагати. Будь ласка, поберіть охорону, що після обіду заїдуть за шоломами. Якщо є можливість забрати відразу, ковдри, каремати з матрацами зможуть, або давай іншим разом. Ще не пиши, коли будеш повертатись на базу, це по лівому, а на правому березні. Все так швидко змінюється. Це було ще всередині березня. Знайти тих, хто возить на ринку в Вінниці. Ці товари першої необхідності, ще окремий загін, що рятує домашніх тварин. Аргумент, що наш Київ не розтрощений вщент, те, що можемо, зшиваємо потроху. Тим, хто 30 діб не виходив з метро, ті, кого не лишились будинку. Дякую всім за постійну підтримку, шана та слава. Які ж потужні сили мають наші з вами. Спільні добрі справи. Очі червоні від диму, недосипу та почуттів. Оте, куди подякувати хотів. Не ми це обираємо, правда. Та й ніхто не згадає.
де і коли бере свій початок з грає. Дякую вам, друзі. Якось так вийшло. Пес із такими сумними очима все обнюхував, не біг. Був завжди поруч, стримувався, як міг, не боявся. Мовчи дуже старався, та й не бухував. Ну а ці гучні голоси, вони ж точно наші, це дає силу. Дуже голодним читалось в очах. Загублений, добрий, домашній овчар, нагодували та чухали. Після обіду решта побігла, наш новий друг, напевно не встиг. Вирішив з нами залишитися, так. Наш колектив розширився. Побачили, що він намагався уникнути різких рухів, стрибків. Задні лапи зовсім слабкі або травмовані. Думаю, що вибирався з будинку зруйнованого. Сумно поводив вухами. Добре, шкіпер не проти взяти з собою хвоста та готвориста. Сів на сидіння поруч із зброєю. Веземо до спеціаліста. Довго вичісували щіткою та дивилися, чи немає кліщів. Червоний нашійник, помітний та стильний, все кружитий, майже стерильний. Нікуди не дівся сум в очах. З одного боку сум – це не страх, не кінець, не окраїна. На часі сумне та законне бажання зустріти хазяїна, поки зосереджена. Гризти рукавички та перці, вірити, що він живий та повернеться. Зараз я вам тут все покажу. Поки здійснює на супра від вантажу. На війні собака, цибру, брат та сім'я. Побратими придумали ім'я. Спершу було бажання придумати щось смішне таке, а то усі ці страждання. Чи навпаки, заморочливе, пафосне, барвисте. Але все оце таке промістке. Нагородили нашого пса ім'ям визволеного міста. Всю незалежність відхреститися. Вони просто так нас не облишать. Наші відносини трималися на ізоленті. Підняти кулаки та голитися. Прогнози не втішні та нереферентні. Тонка потища.
Ці вікна зі скотчем на півпорожньому місті, як своєрідний символ колишніх стосунків. Як так сталося? Трохи потертий і доточистий цим дивним хрестовидним малюнком на декілька тижнів ніби все грамувалося. Білі павуки на вікнах вокзалу, думка про те, що думав думка. Ах, це я знаю. Їсти себе, що роблю так мало, хоч мізерною символічною сумою. Вмикаю режим. Він маленький та пластмасовий, але дуже важливий та хоробрий воїн. Фізика та математика. Уважність та вихвилальність. Боковий вітер, дощі, снігопади, кивка, умом, лопата. Ось що нам треба, щоб ще протримати небо. Поки підвезуть гармати. Хитло. Тут кутомір, приціл, поцілити точно в ціль. Бачу, все в таблицю, вони там за теплицею. Розрахував олівце на папері. В них там що, якісь бронедвері? Ми всі у прямому етері, у кадр не потрапили, милиці. До цілі. Ти слухаєш? Ти тут? Так. Знаємо висоту і кут. Можемо знати висоту, дальність, кут, висота. Берегти людей, відстояти міста. Стій! Ти все вже своє відлітав. Стій! Та рахуй до ста. Обіцяй зайти до шпиталю, щось у тебе там з ліктем, знайти на нулі якісь ліки, будь в цій кишені на біки, не нехто насінням казки,
Що з того, що ти була з масовою? Вони таких, як ти, нищать масово. Але тимчасові проблеми полагодити суперклеєм. Калібри яких міліметрів? Так, щоб пропалити светра, маневрування, маскування, планові звичні завдання, орієнтування на місцевості, невиразної повсякденності, невідкладної самопомічі, в білій формі затруднитися, але все одно не зганьбитися, знаходячись у кишені, тож пуля не зачепить легені пластмасовим, не боляче. Дякуємо, Вагабунда. Дякуємо, друзі. Просто зараз безболісно абсолютно, так наче все придобилось та втратило чутливість, щоб вдіяти, змінити, втрачати останні важливості, з останні сил дотягнутися, натиснути певну послідовність, це вже не кнопки та цифри. Звичайно, як дивиться втома, блокади згоріло будинком, не відчувати запаху гарів, коли в тобі все вигоріло, час позначати блекаут. Люди стали вагома живіші, дуже жваві та чудніші. Тому що час малювати афіші, так легко звикаєш до тиші. Ці кляті мотоциклісти, ти хочеш врятувати зберушими та повертатися в місто? Закрити питання з аптечками, розвести пакети з клубом, нестерпне біль кровотечі, знов ця віганина покова. Ставити певні фільтри на свої думки, на розмови. Бариста з розумінням промовив тихіше, оголошуючи ваше замовлення. Браво! Дуже велика розкіш мати плани зараз. Наступна композиція якраз про це, вона так і називається «Плани». Не зраджувати звичкам, вставати рано, не забувати на себе, на власне тіло, на власну душу, мати плани. Хоча б на тиждень це марнотратно та невтішно. Звалити плавно та перестати малювати хвилеподібні діаграми. Тут не впевнений, чи прокинешся до завтра, чи встигнеш вкинути щось в себе на сніданок. Вбивати цвяхи в себе чи в стіну. Таке собі безтурботне існування швидкоплинне, а плани та планування то щось із минулого та довоєнного. Подивимось, що будемо з нами, де ми опинимось, в якому світі, з якими цінностями, як відбудуємо та повернемо нашу цілісність, як зможемо спокійно промовляти певні зв'язки слів. Щоб не кричати та стримати той тиск різкий на рогівки очей. Колекцію ночей, без сну та їжі, спустили водоструб, відновлять рух, чекати близько 6 хвилин, намети приберуть, питні фонтани безслідно зникнуть, це плани, смикають тебе за лікоть.
Ці плани вицвіли та загубили колір. Ніхто не планував стелити постіль у коридорі, записувати кожен номер на папірці. А молодці, що впорались. Здоров'я, сон та відпочинок. Посунуті всі пропорції, кордони. Це сильний вчинок, записаний у війська. Все менше блимає з поміщеннями. Я дуже прошу, врятуй його від ушкоджень та від знищення. Перед тим, як поїхати в цей маленький тур, ми от виклали свій останній EP, в якому були прем'єри тих композицій, які ми зараз зіграли. І от одна з них теж була оприлюднена в цей понеділок, вона має назву «Іпсо». І совість, можливо, колись Буча створить повість, збірку оповідань. От ті, які припиняться, оце низка завдань. Нам потрібні, дуже потрібні речі, дуже важливі казки. Бо якось швидко ростуть дітлахи на очах та на валізах. А вони все лізуть завдяки безвізу. І ми нібито не дуже гостинні, панчорні. І якщо це ціна старих джорні, розумного пилососу, ок, заганяюся. І все, я на аутсорсі. Намагаюсь заплющувати міста, очі, морзі. Відчуваю, що перестали працювати два пальці. Нервувати? Ні, не нервувати скитальців. Катять візок та якусь торбу з колесами. Але ж не все в цьому житті вимірюється стресами, випадінням волосся, пігментними плямами. Добре. Облукай ще нервово паралітичними ямами і дотягай. І псором, що ми згодились поїхати на цей форум, щоб в них виник відповідний кворум між хорошими, солодкими, ванільними, абрикосовими, дощовими та такими, як ми, тиловими, той, хто замовляє звичайний раф на кокосовому. Тож атака відбувається до таємного знаку. Чи то просто стоп-слова, чи то вкиду чергового. Ніколи не було і ось знову. Ок, перепрошую. І все. Я так мріяв працювати листоношею. Поки цю ідею виношу, згадую, як в юності це вважалось нормальним. Ми були банками, а зараз намагаюсь не сіяти паніку, не впливати на настрої груп у суспільстві, а враховуючи, скільки ми вже пережили насильства. Ми клаптика простору не віддамо загарбнику, відповідатимуть за всі зруйновані будинки, заводи та фабрики, торгівельні центри та телевечі. Видаляємо пропагандистські мережі, п'ятатиме. Ви не знали, що від них лише нудота і нежить? Так, від нас теж багато чого залежить. І в соціум. Чи аж нас питати, які ще можуть бути опції? Залишитися осторонь, я вибачаюсь, і все. Ми вам вдячні, дівчата та хлопці. Всі наші янголи-охоронці. Бережіть свої тонкі крила та тримайте їх подалі від сонця та всього арсеналу, що проти нас використовується. Дякую, друзі. Ну і
хотіло би показати вам абсолютно прем'єру перед тим, як ми виїхали. Ми встигли зробити ще один трек, який показали тільки от на живих виступах. Тому це фактично прем'єра в Івано-Франківську. Червоний світшот в асірвагі, співчуття, нові та повага. Якби ж би знали та відчували настільки, зробили б тебе вогнестійким. Додали б такі елементи, щоб він був замість бронежилету, щоб міг постояти за себе, бити окупантів та сепарів, помститися за всі втрати, відпусти їх ближче, і тільки потім гранати. Але давайте облишимо цитати. Для багатьох ця облога закінчувалася некрологом. Мені сумно так безкінечно у себе тримати ці речі, вважати їх надалі своїми, хоча більш точніше вони аноніми. На підлозі з цим же відомим святшотом так виглядає двохсотими. Зручні матеріальні блага, це рівень води, противаги, завчаю текст присяги, фізично та морально знесилені тактичною медициною і повітряна тривога. Всіх акуратно кладе на підлогу. Так бути важко прикладом, ще важче тінню та привідом, а ще чинити опір римами, побитими та фальшивими. А ось коли вони з ритмами провалюються дорожними вибоїнами, відразу стають воїнами, знаходячи їх під руїнами та ледь вцілілими стінами, знімаючи панами, десь біля храму, схиляючи коліна. Життя взагалі-то безцінне, така от побутова банальщина. Ми поронимо свою спадщину, та й далеко не згасало. А ще хотілося б уточнити, світшот не червоний все ж таки, а ближче до кольору марсала. Друзі, дякую. Неймовірна вам подяка за підтримку. Не забувайте, що на сьогоднішньому виступі ми збираємо на потреби фонду Musicians Defend Ukraine. Це фонд, який заснували музиканти, які зараз на фронті. Тому не забувайте, будь ласка, якщо ви ще не зробили це, залишити будь-яку купюру в скринці. Вона там стоїть перед входом. Ось, власне, і все. У нас залишилася лише одна композиція. Дякуємо вам за цей вечір, дякуємо, що прийшли. Вона така оптимістична, обнадійлива, тому що всі ми віримо в нашу перемогу. І в цій композиції це, я думаю, відображається. Вона має назву «Нікейф». Нормальна ніч, не у сховищі, не на підлозі поміж двох стін, просто в домашньому ліжку. Якщо поруч в кімнаті велике і вікно, і цокей, головна стурбованість дме, це доволі вкрай небезпечні ризики. Скрепотіти зубами, але довести до фіналу культуру відмін.
купити першу післявоєнну книжку. У кожного з нас буде своя персональна Венеція, власний Париж чи Барселона, своя романтична подорож. Звичайно, спершу буде важкувато сприймати цю тишу та розкіш. Хоча що тут такого? Середній готель, подряпані вказівники вулиць, афіша Адель як трапеція. Під музейними колонами сховались від дощу та чекали, поки він вщухне. Разом із промоклим Парижем заснути та провалитись в темний панель. Персональний Нікейф, Джангл та Сєвдаліза. Буде дуже гіркий присмак, психологічна криза. У психологів теж, напевно, буває травма. Але ж це фігня порівняна з тим, наша задача та місія, знаючи, що не всі зможуть до цього дістатися, стати їх очами та діафрагмами. Вся ненависть в серці, що вже майже заснула, знов почне повертатись. Так, все це трапилось та було до вигуку переможного. В кожного з нас майже все зажило. Все ж таки ні. Не в кожного. Андрій Соколов, електронний супровід. Слепаков Лірика, це проєкт «Варнякомі» підземного переходу Івана Бунда, Івана Франківська. Дякуємо, друзі. Велика подяка за ваші донати, за сьогоднішній вечір. Ми поїхали далі. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. До побачення. Дякую.